Олександр вболіває за збірну України вже 3 роки, півтори з яких сам грає у футбол. Хлопець каже, у майбутньому хоче стати професійним футболістом. Я вболіваю за збірну України в матчі проти Словакії, щоб Україна перемогла. Я їй бажаю удачі і все найкращого, щоб вони рухалися вперед і здобували трофеї. Мені цікаво дивитися футбол, бо тому що він мені подобається цей спорт. У Мукачеві у парку «Центральний» облаштували фан-зону для найменших вболівальників «Євро-2024». Для відвідувачів обладнали великий екран, на якому гра транслюватиметься наживо. Реалізовуємо соціальний проєкт президента «Активні парки. Локації здорової України». І ось такий, тут у нас працює координатор в Мукачево, який займається якраз цим соціальним проєктом. І під цей соціальний проєкт, щоб діти не тільки могли займатися різними видами активностями, а ще й вболювати за нашу збірну, ми разом з Мукачевською міською радою совмістили цей проєкт. І так вийшло, що спочатку у нас активності діти розважаються, а потім ми всі разом вболіваємо за збірну України. У фан-зоні діти можуть продемонструвати свої уміння у гри у футбол та весело провести час. Ідея виникла спонтанно для того, щоб дійсно підтримати нашу збірну і заохотити наших малечі, наших юних футболістів до більш активного способу життя і показати, що спорт то є прекрасно, що рухливі ігри, різні естафети, всілякі конкурси – це лише плюс для дітей, які сьогодні зараз на канікулах. Діти від такої ініціативи просто в захваті. Приходять до парку не тільки пограти у ігри, а й активно підтримують збірну України. Мені дуже подобається, тому що в нього інтересно дуже грати. Я їм бажаю, щоб вони тільки перемогли, тому що нам потрібно тільки перемога, щоб вийти в плей-офф. Фан-зона діятиме до 26 червня. Вболіваємо за збірну України разом!